Будинок старої біржі, збудований за проєктом архітекторів БОФО Франца Карловича та Моранді Франца Йосиповича у 1828-1834 роках. Перебудований він був, чи внесені зміни в архітектуру даної будівлі були в 1871 році, 1873 роках. Якраз на початку 70-х років 19 століття на будівлі з'явилася якраз ця композиція, яка називається «День і ніч». Програмою, яка була розроблена управлінням охорони з питань охорони об'єктів культурної спадщини та іншими виконавчими органами, які є співпрацівниками, співрозробниками цієї програми. Будинок «Стара біржа» по площі Думський 1 було включено до зазначеної програми як на виконання ремонтно-відновлених робіт в історичному центрі міста Одеси. Зазначена програма в зв'язку з тим, що в зв'язку з коронавірусною хворобою, яка виникла, COVID-19, була перепрофільована і, звичайно, кошти були перефільовані на інші цілі для застосування заходів по боротьбі з цією інфекцією. На сьогоднішній день управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради ведуться пошуки залучення позабюджетних коштів для виконання робіт локальних протиаварійних робіт на статуї «День», композиції «День і ніч», яка розташована на будинку старої біржі. Ці кошти будуть використані для того, щоб виконати локальні протиаварійні роботи, які можуть зберегти статую до того періоду повної комплексної реставрації зазначеної будівлі на Думській 1.